дня всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні із лідером руху «Справедливість» Валентином Наливайченко. Добрий день. Та головою Закарпатської парторганізації руху «Справедливість» Володимиром Чубірко. Вітаю вас. Дякую за те, що прийняли наше запрошення і відвідали нашу студію. Власне, якщо одразу починати про одні з найрезонансніших заяв тижня. Пане Валентине, не можу вас не запитати, що означає ініціатива Турчину, який заявив про те, що АТО пора, скажімо так, призупиняти? Ініціатива має бути в вигляді далі рішення. Що далі? Тому що я стверджую, це правда, ми доводили тоді всьому світу, зразу після Революції Гідності, проти нас, проти України, проти Закарпаття, проти Запоріжжя і всієї держави почалася агресія Російської Федерації. Почалася в найбільш гострих і небезпечних формах, коли російський спецназ заходив і розстрілював наших мирних жителів, провокував терористичні акти, збив в нашому небі, згадайте, малайзійський Боїнг. Тому люди, які зараз, президент і інші, на державних посадах і відповідають за оборону країни, мають не тільки висловлюватись, а зразу ухвалювати рішення і пояснювати їм людям. На переконання і моєї доказової бази цілком достатньо говорити про те, що насправді проти нас агресія і війна з боку Російської Федерації. Тому і, власне, АТО, ясно, що було, як тільки з'явився президент і Верховний Головнокомандувач, мало б бути замінено ще чим? Обороною країни. Ставка Верховного Головнокомандувача мала давно з'явитися і має зараз з'явитися. Українські війська, найголовніше, наші хлопці, які служать і будуть служити, мають отримувати забезпечення військове, медичне і будь-яке інше, як справжні вояки держави, яка обороняється. І від цього тоді, якщо б мене запитають, найголовніше зараз державницьке рішення, яке потрібне, а не такі заяви, або не тільки такі заяви, це запустити оборонні підприємства України з державними замовленнями для того, щоб виготовлялося в Україні, для українських, повторюю, наших синів на передовій, модулі сучасні, безпечні для проживання, сучасні, безпечні модулі для санітарного забезпечення і медичного, душові, туалети, все це так, як за натівськими стандартами. Подивіться, як угорська армія, як словацька змінилася. Змінилася насамперед в забезпеченні своїх вояків. Насамперед в стандартах служби, коли мати, яка відпускає сина на службу на рік, на півтора, військово впевнена, що він іде служити в гідну, достойну армію. Тому, на моє переконання, головне, що має лунати не тільки із заяви і не стільки від державних чиновників, а рішення, звіти, скільки бригад українських військових зміцнили і забезпечили, скільки йде на утримання українського солдата одного, наскільки збільшилось це утримання, наскільки краще воно стало. От в цьому я думаю, що найважливіше, що треба зробити. І останнє, дуже коротке, чому це і в міжнародному плані дуже важливо? Тому що на наше переконання команди справедливості, і ми з закарпатцями сьогодні ділимося цим переконанням, Україна має ставати поступово членом НАТО. І готуватися до цього членства саме треба через таке, через стандарти служби, підвищення забезпечення українського військового, навчання, професійності. І таким чином українська армія і українські військові, на моє переконання, можуть і мають ставати членом великої колективної системи безпеки під назвою Північно-Атлантичний альянс. Буквально на минулому тижні Верховна Рада зробила певні кроки для інтеграції. Знову ж таки, заява. Певні кроки. Чому тільки заяви? Держава має працювати зовсім по-іншому, так як працюють європейські держави. Зразу, крім заяв, має з'являтися програма, фінансування, навчання, люди. Пане Валентине, пане Володимире, не можу вас не запитати в контексті цього, що ми говоримо. Чому виявляється так, що оперують всі лише заявами? Чому немає конкретних кроків? Тому що немає людей, на жаль, поки що у владі, які здатні б були не тільки говорити, а брати на себе відповідальність і діяти. Ми шукаємо і працюємо з тими молодими людьми, які поза владою навіть, волонтери, активісти, ветерани АТО, діють щодня. Я би свого боку додав до цього, що ми бачимо дві революції, ми бачимо сьогодні війну реально на Сході, і ми бачимо людей при владі, яким некомфортно змінювати щось, некомфортно робити реформи, некомфортно робити ці кроки. Чому? Тому що в цій системі координат, де вони зараз працюють, у радянській системі влади, їм зручно заробляти, працювати, збагачуватися. В цьому вся проблема. Тому що якщо б вони хотіли і хотіли, щоб Україна була державою сучасною, сильною державою, вони б почали це змінювати. Їм комфортно.
Кожний раз український народ приводить до влади ту чи іншу команду. Ми їй всі віримо, це все відбувається, ми їх підтримуємо. На виході маємо те ж саме. Чому? Тому що повинна змінитися генерація. Повинні прийти зовсім інші люди. Люди народжені в Україні. Народжені в Україні. І ці люди вже є у нас. Люди виховані в Україні, люди виховані Україною. Тому вони будуть переживати за країну, за державу. І захочуть, щоб їхні діти жили в сильній державі. Тому ці люди, які сьогодні ми бачимо, Турчинов, Порошенко, з них уже нічого не буде. Крім заяв. Оце заяви ми мусимо чекати, бачити, слухати заяви. Вони ці кроки не зможуть зробити, тому що цей крок починається від останнього села в Україні і закінчує столицею. Від простого громадянина, закінчуючи військовим, ці кроки треба робити вчасно, швидко. Євросоюз нас тягне за вуха, він нам пише план реформ, а ми його виконуємо так, щоб вони не далі не рухалися. Реформа децентралізація. Влада, влада. Імітує, маніпулює, замість того, щоб реально працювати, звичайно, і виконувати. Тобто реальних кроків ніяких нема. Треба людям давати інформаційні приводи, щоб люди не думали, скільки коштує газ, чому розбиті дороги, чому нема медицини. І давайте одну заяву закинемо, а потім другу заяву, потім ще якесь шоу народу покажемо. І потихеньку час йде. Ми царюємо в Києві. От така десь ідеологія. Тому що якщо би хотіла влада, хотів Кабінет міністрів, Верховна Рада зробити українську армію, звичайно, сучасну, європейську армію, вони б вже давно це зробили. НАТО допомагає, Європа допомагає, Америка. Що треба? Беріть допомогу, працюйте, друзі, приймайте закони. Це ж ваша безпека. Ну, звичайно, судячи по деклараціям наших тих можновладців, вони свою безпеку вже забезпечили літаками, які їх чекають на виліт, якщо, не дай Бог, щось на сході станеться. Тому важливо сьогодні змінити політичну генерацію, зробити політичну реформу. Це перша, навірно, і сама головна реформа для України, яку треба зробити. Чи готова сьогодні влада робити політичну реформу і допускати до влади нову генерацію, якщо ми вже про це говоримо? Ми тому і боремося як рух «Справедливість», бо бачимо, що бізнес і влада одне й те саме в сучасному розумінні від президента Порошенка до будь-якого його призначенця в будь-якій області. Всі заходять, знаєте як, і вкрасти. Куди після цього? Собі в офшори. Куди після цього? В Іспанію, в Австрію або в інші країни ховають у вигляді своїх дійсно мільйонних і мільярдних рахунків. І друге, що нас надзвичайно не влаштовує, нас дійсно обурює, що під час Революції Гідності всі ми разом були за те, щоб був покараний і режим Януковича, і сам Янукович, і його поплічники, і повернуті гроші, які вони вкрали в українців. Повернуті. Не так далеко треба їздити. З тої самої Австрії, Відні, в банки стоять, Ліхтенштейн, Брюссель і інші, які ми віднайшли після Революції Гідності, і ці гроші, передали Генеральну прокуратуру, генеральним прокурорам вже четвертому. І де? Жодна копійка не повернута, викрадена з України. Тому і наша пропозиція, як руху «Справедливість», діяти жорстко має. Прийти до влади, насамперед, до Генеральної прокуратури, в органи безпеки, в Раду нацбезпеки, на керівництво держави, люди рішучі, які не займатимуться у владі бізнесом, а жорстко відокремлять, точно навпаки, служіння людям, що ми розуміємо як влада, і бізнес має бути точно в стороні, не маєш права цим займатися. І головне завдання людей, які мають прийти нові до влади, покарати показово і жорстко тих, хто розкрадав за будь-якої влади власну державу. І друге, запровадити жорстку антикорупційну люстрацію, не допускати більше до влади будь-яку людину, яка була причетна чи то до бізнесу під час влади, чи то до розкрадання, чи то до бездіяльності, немає значення. Але до корупції в тому розумінні, яка зжирає вже не одне десятиліття всю державу. А найголовніше є гирями на ногах кожного українця, самого простого, в самому віддаленому місті або містечку України. В цьому рецепт ми, як бачимо, як справедливість, зміни держави на краще, зміни корупційного, злам корупційного корита і побудови іншої, дійсно демократичної, європейської, прозорої держави з чітким підпорядкуванням влади. Кому? Людям. Тому і наша вимога з Володимиром, з активістами на Закарпатті, ми працюємо тут. Перше, на центральному рівні має бути ухвалений закон про зняття недоторканності з усіх депутатів і з президента. Друге, має бути закон, який ми вимагали під час Революції Гідності, як і всі громадяни України. Ухвалений другий закон про право людей відкликати народного депутата, будь-якого, інших депутатів, інших чиновників з посад, в разі, якщо не справляються, брешуть або не виконали передвиборчі обіцянки. Почати з таких жорстких, реальних кроків наведення порядку в країні. В разі
таких законів, в разі нових депутатів, молодих людей, які зможуть проголосувати, зможуть підняти, як кажуть, свій голос і руку на користь власне справжнього народовладдя. Я думаю, що це рецепт насправді прориву і розвитку України і в Європейський Союз. Тоді ми точно потрапляємо як члени Європейського Союзу. І до НАТО ми маємо величезні шанси вступити. Тобто, розумієте, от ціна питання – зламати корупційне корито і дати всім українцям жити. Чи знову ті самі, вибачте на слові, корумповані свині біля цього корита, і вони нам будуть знову розповідати казки, байки, викрадаючи гроші в офшори. Для нас вибір більш ніж очевидний. Більш того, це виживання, я переконаний, країни, виживання економічне кожного українця. Коли на заробітки не треба буде в Європу виїжджати, коли тут будуть створені робочі місця, гідна заробітна платня, бюджетні, знову ж таки, замовлення на українські заводи, які запустять двигун українського життя, запустять двигун української економіки. Ви знаєте, ви згадали про шоу різні, так, про, скажімо так, очевидну імітацію діяльності. Це що зараз відбувається у питаннях антикорупційної боротьби. На жаль, Україна досі залишається і в європейських, і в світових рейтингах як одна з найбільш корумпованих країн. Час від часу ми бачимо гучні затримання, ми бачимо, ну, не знаю, імітацію хвороб, ми бачимо літаки, вертольоти, гелікоптери, спецоперації. Що ми маємо на виході? Риба згнила з голови. Вже не гниє. От ми з Володимиром хотіли би поділитися з телеглядачами позицією, яка і так зрозуміла кожному українцю. Згнила з голови. Тому і боротьби реальної з корупцією не бачимо ми, і українці, не бачать наші міжнародні партнери. Голова фіскальної служби затриманий за корупцію. Навіть показали його, ми як активісти блокували той суд, щоб його не випустили зразу. Ну так і що, вони замуляли по-іншому, через те, що він його покриває особисто президент. Випустили, і де він? За гроші, які власне були заморожені на його покарання, повернуті, і навіть бюджет їх не віддали. Він не покараний і так далі. Глава Нацбанку Гонтарєва, замість того, щоб відповідати за законом за розвал банківської фінансової системи і знищання над людьми, коли ті навіть що мали власні заощадження в банках, їх втратили. Замість цього відпустка, невідомо де, сидить в європейських країнах на українській гроші вкрадені в українцях. В цьому імітація боротьби з корупцією. Тому ми розуміємо, що і говоримо, що згнила ця риба в голові. І нема сенсу її лікувати або, знаєте, знову воду запускати в цю корупційну. Має бути відрубана ця голова гнила. І має бути збудована зовсім інша система. Зовсім інша і не корумпована. З ключовими позиціями, повторюсь, жорстке відокремлення влади від бізнесу. Пане Володимире, що додасте? Ми теж саме спостерігаємо в Закарпатті, гучні заяви, митника за 200 доларів ложать на землю, вся зміна. Цікаво, так, шукають гроші, знаходять в будці собаки, собака принесла будку грошей, всі сміються, показали шоу, ролик, закінчили, нічого не змінилося. Питаєш митника, друже, а чому так? Він каже відверто, мені сказали, що я маю звільнити місце для когось там. Я не звільнив, мене підставили. Беруть всі і будуть брати далі. Нічого не змінилося. Це ж ненормально. Все, от це прямий ефір. І саме страшне, що це все працює далі. Це на рівні міських голів, заступників міських голів. Їх беруть, показують фільми, як вони вимагають гроші, як вони їх отримують, під депутатські голоси. Вони гуляють по місту, все окей, все нормально. Фейсбук, все працює. Розумієте? Іншого шляху немає. Має бути набратися сміливості і бути критична маса дійсно людей, які нових, молодих, яких можна і треба приводити до влади, які, знаєте, мечем справедливості розрубають цей гордієв вузол під назвою корупція. І повторююсь, на горі в Києві. Не треба, я згоден, Володимир правильно каже, імітувати на місцях. Почніть, і треба почати саме звідти. Там мільярди розкрадаються. І тому тут так погано жити, на цій землі. Прямий наслідок корупції у владі в Києві – таке зубожіння, таке погане економічне життя. Скупка голосів на виборах – це теж наслідок. Теж наслідок. Законодавство, яке у нас виборче працює, ще за часів Януковича прийнято. Для чого? Щоб зберігати владу. Воно підходить сьогоднішній владі. І, Володимир, до цього часу голова ЦВК Хендовський. Ну, давайте всі, ми ж стояли на Майдані, вимагали. Сім членів ЦВК з партії регіонів. Пересадить це ЦВК. Сидить. Сім членів партії регіонів ЦВК. Уявіть собі. І ми живемо. Більше 3,5 роки, як минула революція гідності. Добре, хто має ці всі процеси контролювати? За це відповідає особисто президент України і його фракція в парламенті. Якщо вона ще є, це БПП.
Ну, а я хто ще? Ну, пані Вікторія, давайте запитаємо, хто відповідає за те, щоб люди на вашій телепередачі була чесна журналістика. Ну, дивлюсь вам в очі. Мабуть, ви. Більше того, мені цікаво і дійсно перший раз бачу живу таку класну журналістику тут на Закарпатті. Так і сам. Хто в справедливості відповідає за рух справедливість? Та пан Володимир, Валентин і інші наші активісти. Так і у владі. Хто відповідає за боротьбу з корупцією у влади? Ну, це очевидне питання, але якщо більш серйозне і насправді, дійсно, суспільство змінилося, люди змінилися, життя змінилося, не змінилася тільки влада. І це нахабство, і це ненажерливість, менталітет. Це мародерство під час війни, насправді нищить перспективу кожного українця. Тому і виживання країни, і питання національної безпеки залежать насправді, щоб має бути позламана і покладена край. Коли, якщо ти вони президент або хтось, зразу на цих посадах збільшують свої статки мільярдні і займаються виключно бізнесом. Це має бути заборонено і покладено, знаєте, рішуче розділення влади і бізнесу. Добре, якщо відійти то трохи від цих питань. Дуже гучно тема безвізу. Продукувалися, готувалися всі, безвіз ми нарешті отримали, слава Богу, є досягнення, до чого йти далі, це інше питання. Але що нам від цього безвізу, коли, скажімо, пенсіонер за пенсію 1400 гривень, не знаю, чи зможе кудись поїхати. Братислава тому на каву. Так, або в Відень в оперу. Безвіз, треба відверто казати, громадяни України дійсно заслужили. І ще, я думаю, ще після помаранчевої революції. І тоді, я пам'ятаю, що в МЗС тоді працював заступником міністра закордонних справ. Ми вперше домовилися з Європейським Союзом на збільшення терміну багаторазових віз. Про питаннях реадмісії було перше спрощення візового режиму для наших громадян, для всіх. І зараз безвіз – це, власне, те, що заслужили люди. І добре, що Європейський Союз, Європейська комісія, Європейський парламент такі рішення ухвалив. І це справедливе рішення для наших громадян. Разом з тим, ви абсолютно праві. Перше питання. Одне діло – і безвізовий режим, який ми давно дали європейцям і громадянам країн-членів Європейського Союзу. Вони мають можливості від Львова до Мукачева приїхати, випити каву, бути в ресторанах, куштувати банаш або іншу будь-яку страву. І на це мають насамперед гроші, можливості. А тепер наші громадяни, українці, рівень зарплат, рівень пенсій, рівень стипендій мізерний. Ось в чому зараз стає вже, знаєте, для всіх інших, хто не мав можливості раніше подорожувати, очевидним, що ті країни, в яких немає корупції у владі, розвиваються, йдуть вперед, і їхні громадяни гідно себе почувають і можуть подорожувати. І як несправедливо по відношенню до українців в такій бідності, в таких несправедливих умовах жити і не мати можливості скористатися невід'ємним правом вільного подорожування. Пане Володимире, ваша думка, адже Закарпаття. Трошки по-іншому це сказав, трошки би додав до слів пана Валентина. Це Європа дала безвіз, а не адміністрація президента і президент. Ми це маємо чітко розуміти. Європейці для нас відкрили двері, які були до того часу закриті. Таким чином вони підтримують народ України в європейському прагненні, підтримують тих хлопців, які загинули на Майдані. Да? Тобто народ виборов це право. Це не заслуга української влади, а це заслуга на українського народу. Для Закарпаття, звичайно, віза не була проблемою і не є проблемою. Для Закарпаття, ми шуткуємо, що, навіть, відміна роумінгу є більшою привілегією, більшим плюсом. Але треба зрозуміти одну річ, щоб готуватися до безвізу, так? Українська влада повинна була до цього підготуватися. Європейські партнери їм пропонували певні умови. На Закарпатті нікого не секрет, є біля 12 пунктів переходів, які за невеликі кошти, біля 1 100 000 з українського бюджету, ми можемо відкрити. Що проблема для Карпатів? Це величезні черги на кордонах. І так, вони є, і нічого не відбудеться. Принижують людську гідність. Люди стоять в черзі, ніхто не розуміє. Це малі діти. Про яку подорож можна говорити по Братиславі, якщо ти 6 годин стоїш в черзі на КПП Ужгород? Так в мене питання до нашої влади. Ви ж знали, що ми туди йдемо, так? Є куча доріг, які ще Радянський Союз в селах всередині села розділив. Європейці готові. Європейці надали 2-3 роки тому назад план 12 нових прикордонних переходів. Чому не можна було заасфальтувати дорогу? Від вас лише потрібно зробити свою інфраструктуру, свою, тому українську. Що тому що і тоді корупція заважала, і зараз. А європейці на хабарях не живуть, приклад, і не заходять. Приклад простий. Європейський Союз, Європейська комісія виділяє грант для реконструкції 3 програм переходів в Закарпатті. Дякую, Лужанка. І Ужгород 12 мільйонів. З 2010 року, сьогодні має 17, 7 років розвалили КПП Ужгород і більше нічого не зроблено.
цікаво, а чому не робите? Гроші ж вам дали, гроші на рахунку Держмитслужби. Ми звернення бомбим. Ви знаєте, це проблема, невигідно. Митницю треба закрити, в Київ нічого буде носити. Не відбувається. Все, проблема. В чому вся проблема? Проблема в тому в Закарпатті, що ми повинні наростити цих доріг в Європу. Завтра там не буде цих будок. Завтра буде просто дорога в Європу. І ці дороги треба будувати. Невеликі гроші для цього потрібно. Але це треба робити. І до цього влада могла підготуватися. Тоді би ми дійсно відкрили Європу для людей. Європу – кордони без черг. Люди з гідністю можуть проїхати цей кордон, не стояти, вибачте, на кордоні по 6 годин. Про що говорити? Да, в Закарпатті нема зоопарка, да, він є в Нєрідгазі, да, доступно для закарпатців, 70 кілометрів, звичайно, можна поїхати. Ну як? Ночі вставати і дитину вести цілу ніч, щоб простояти в чопі на кордоні, і вже їй нічого не треба, не зоопарку, нічого. Тому це все не працює, друзі. Працює тоді, коли є предумови, коли є платформа, коли є умови для того, щоб це було реалізовано. Звичайно, безвіз – це великий крок нашого народу. Я не можу ніяким чином його там принизити тим, що там ми сьогодні бідні. Да, ми сьогодні бідні, ми боремося за свою державу, у нас держава війна. Але це великий крок і це повернення України в європейську сім'ю. Це треба так оцінювати. І саме головне – не зупинятися на цьому кроці і рухатися далі. Далі НАТО, далі інтеграція, далі рухи вперед. Тому що кожна людина, яка приїде з Донецької, Луганської області в Європу, в Словаччину, в Угорщину, вона побачить, як там живуть люди. Все, що було накладено в голові російською пропагандою, зникне за одну мить. Це виправдав сам на собі, і я запросив підприємців Слов'янська колись Словаччину на День України, і вони прозріли. Нам треба, щоб наш схід прозрів. Оце це є шлях. Я рахую, що це правильний шлях. Якщо повертатися загалом до питання реформи, гучно обговорюється питання земельної реформи зараз. Питання продажу землі. Якою є ваша позиція з цього приводу? Адже Україна найбагатша чорноземами у світі практично. Позиція у нас чітка, що за такої корумпованої влади не можна починати те, що називається позбавлення людей, українців, права на власну землю. Ось насправді, як треба правдиво сказати, що криється за цими всілякими гаслами і тими зараз маніпуляціями, які почала видавати вже ця влада. Я нагадую, що Янукович і його поплічники теж мали такі самі плани, такі самі байки розповідали людям про якийсь земельний банк, про якийсь земельний ринок, який мав на меті тільки одне – забрати у людей за бумажки, за папірці, реальне дорожче, ніж золото, тобто рідну землю. Це перше. І друге, створити ринок землі і рухатись до нього треба, зламавши корупційну систему в країні, чітко навівши порядок, а головне розібратись, дати можливість кожній об'єднаній тепер територіальній громаді право на те, щоб з'ясувати, скільки паїв є, скільки землі розпайовано, скільки невитребуваних паїв є, скільки земель запасу, скільки всіляких угод, довгострокових оренд і все інше було заключено до того і опинилося, як ми всі знаємо, в руках декількох сімей України, які ховаються за агрохолдингами. Тобто спочатку має бути наведений справедливий порядок в цьому питанні. Представлена правдива картина кому? Людям, українцям, через об'єднані територіальні громади і місцеві органи влади. І тільки після цього готувати за європейськими стандартами справедливий ринок землі. Але, і це жорстка наша вимога, для українців. Ми переконані, що для громадян України поступово і справедливо такі умови мають створюватись. І першочергове право на використання паїв, на приватизацію поступово паїв мають отримувати виключно громадяни України. Більше того, навіть об'єднані територіальні громади, які створюються, мають бути українським парламентом делеговані до об'єднаних територіальних громад права самостійно вирішувати. Якщо земельний пай навіть на оренду або на приватизацію виставляється, скільки б їх не було, першочергове право кому? Правильно, своїм. Ті, що живуть на цій землі, ті, що громада знає і в інтересах, які громада вирішує. Хочуть збудувати тут спа-комплекс, курорт? Так громада має вирішувати, а не якийсь дядько, який через Київ, через те, що був колись у владі, накрав гроші в українців, скупить і посеред Мукачева або збудує вам власний якийсь маєток. Що від того громаді? В цьому несправедливість і в цьому головний ризик, на наше переконання, те, що зараз Порошенко, Гройсман і всі інші намагаються, знаєте, як заховати за словами земельна реформа. Ми почали з кінця, да, з землі. Так давайте закінчимо реформи по децентралізації. Теж.
Давайте шлюх. Так як в Європі це було. Закінчився Майдан. Президент, влада, яка сьогодні працює, написала план дій, дорожню карту. Так ми починаємо ззаді в цю карту заходити. Треба сьогодні терміново по землі повирішувати, так воно виглядає. Так давайте шлю рухатися по дорозі, давайте вирішувати питання один за одним. А по суті, ми говорили про це з паном Валентином, що коли ми будемо в Європейському Союзі, тоді можна це робити. Це би була ідеальна схема. Чому? Тому що там будуть працювати інтегровані закони, які не дадуть можливості обманути людей. Так. Просто обманути людей. Ну, знаєте, ситуація зі мною на Закарпатті, принаймні, виглядає, пан Володимир добре знає, досить таки, ну, можна сказати, навіть комічно, коли Держгеокадастр вже роздав ті землі, які мали входити завтра лише до об'єднаної громади. Ну, от як це? Ну, як це? За це треба чому? Зразу заграти кидати. В цьому і є корупція, коли державні органи без згоди людей, ні з ким нічого не погоджуючи, в темній кімнаті вже все розкрали. Є ціна, ні, 2000 доларів за гектар. Прийдеш, платиш, забираєш, все. Там працює система корупційна, яка просто видає цю землю. Ви ж бачите, що ми публікуємо в інтернет-виданнях, в Фейсбуку. Просто йдеш і питаєш, як? Ну, заплатили, взяли, все. Треба підсадствувати, ти заплатив, забрав, все. Ну, все працює. Тому все у нас працює. Зовсім інша чітка програма. І вона за європейським досвідом і виключно з широкими і повними повноваженнями об'єднаних територіальних громад у питаннях, всіх питаннях розпорядження землею і надрами, до речі. А надра? Для чого ж? Це ще одне, що влада приховує, і Порошенко, і Гройсман. Так землю ж не просто так іноземцям так цікава вона українська, а надра українські, а родовища, які під ними знаходяться і під землею, які до певного часу зберігаються, не розробляються. Все це є, ще раз повторюю, за папірці не можна віддавати. Як би ці папірці не називались на цей час, чи то гроші, чи то цінні папери, чи по-іншому. Це папірці, а земля і надра – це вічне. Це найдорожче. Це те, що має залишитись у власності українських громадян. І на покоління вперед, будь ласка, передавати. Тоді це справді по-українськи, тоді це по-державницьки, тоді це відповідає нашим національним інтересам. Система згнила повністю. Вся система державної влади згнила. Все, що робиться, міняється. А людина, яка збирає ці всі потоки, якась пауза після Майдану рік, всі посиділи, подивилися, все можна і пішли. Ігрові автомати, пішов далі дерибан землі, виділення землі. Кожен собі шукає на карті, приходять, виділяють. Єдиний механізм, який зупинить ці всі корупційні процеси, це віддати громаді, і хай громада сама собі голову мастить, що цю землю робити. Хай вони рахують, чим будуть дітей в садочку кормити, і як ефективно використовувати цю землю. Чи віддати, як угорці віддали за один форінт, це менше, там, не знаю, навіть копійок, да? Компанія Lego, яка будувала завод, і сьогодні вся продукція Lego на 60% робиться в Угорщині. Нірадьгазо має 70% бюджету з одного заводу, вони віддали за один форінт. Не продавали, а подарували. Або розділити, сьогодні отримати 2 рублі, а завтра думати, як за це жити. Повірте мені, що люди внизу самі розберуться. І ми виключно повинні зобов'язані надати їм право, включаючи надр і включаючи ліси, які люди закривають дороги. Ви бачите на нашому сайті «Справедливість Закарпаття», скільки ми зупиняємо автомобілів, як ми їх перевіряємо. Люди в Сваляві самі перекрили дорогу, де вирубували дуби, яким було по 200 років. Люди самі розберуться. Повірте мені, вони цінять те, що навколо себе мають. Вони цінять ті місця, де росли їхні батьки, діди, прадіди. І не дадуть рубати цей ліс. Сьогодні мені скинули карту України, де намальовано червоними, де вирубаний ліс Спутника. Вже американці це зробили, і ми його прилюднимо. Ви побачите, сотні тисяч футбольних полів вирубаного лісу по Карпатах. Літав прокурор. Що зробив? Нічого не зробив. Ця система вже не має права на життя, яка зараз працює. Вона просто, вона згнила все. Все, туди заходять люди, пауза, трошки зорієнтувалися і пішов процес далі. І пішли. Ліс туди, гроші сюди, надра туди, гроші сюди, землю туди. І саме страшне інше, що добре, що ще коли земля працює, її забрали. А коли землю забрали, чекають інвестора. І приїжджає інвестор, йому починають говорити, стільки то за квадратний метр такої землі. Держава стоїть, ми стоїмо. Чому? Тому що у нас за право прийти, створити робочі місця, сплатити податки, є якась людина, яка вже це своє право приватизувала від громади, і вона чекає від інвестора за це кошти. В цьому головна несправедливість, так?
Бачите, якось так всі теми пов'язані, і питання добробуту людей, питання здоров'я, питання, знову ж таки, медичної реформи, яка нібито отримала старт минулого тижня в Верховній Раді, але з іншого боку не проголосували за її фінансове наповнення. Про ці госпітальні округи, які, ну, в принципі, всі погоджуються, що на території Закарпаття це дуже складне питання їх створення. Що скажете, яка ваша думка з приводу медичних реформ, які відбуваються чи не відбуваються? В питаннях медичного забезпечення і охорони здоров'я, так це треба називати, а не всякими реформами, в черговий раз порожні слова від влади ми чуємо. Має бути чітко визначений пріоритет. Для нас переконання номер один. Пріоритет в забезпеченні медичному – це соціальна медицина. І вона має бути прогарантована і забезпечена ким? Державою. Крапка. І хватить з цим гратися. Районні лікарні – там, де люди мають єдину можливість отримати лікування. ФАПи, місцеві лікарі, санітарки, медсестри, медбрати, які працюють, тобто наші люди на землі мають там робочі місця та ще й рятують одна лікарня на весь район соціальна, це має бути збережено. І тільки коли цей рівень соціальної медицини забезпечений, врегульований зарплатами, медикаментами і всіма іншими можливостями, дорогами, машинами швидкої допомоги, можна і треба думати і про страхову медицину, і про платну медицину для тих, хто дійсно в змозі її оплачувати або хотів би отримувати платні послуги, і запроваджувати інші європейські практики, які працюють у наших сусідів. Але ми, на жаль, ми вже повторюємось, мабуть, не один раз у Вікторії у вас на передачі, через шалену корупцію і розкрадання країни довели людей до, власне, до такого рівня бідності, коли не можна, знаєте, як забрати в них останнє, що є на весь Козелецький район Чернігівської області одна лікарня, і ту закривають. Чи тут, в Закарпатській області, ФАПи знищили, тепер під виглядом госпітальних округів будуть те саме робити або намагатись зробити ця влада, Гройсман і інші, закривати районні лікарні. Ні, це неправильно. Має бути соціальний рівень забезпечений, а після цього вже запроваджувати те, що може бути і страховою, і платною медициною. Наведу приклад в Закарпатті. Так? Є обласна лікарня, де обласний бюджет міг забезпечити там елементарні ріки, які є в постанові Кабінету міністрів. А є міська, де тепер це не можуть зробити. Бюджет у розвитку 250 мільйонів в місті Ужгороді. Так, знайдіть тих 5 мільйонів, закрийте це питання. Чому це не робите? Але пріоритетом. Чому це не робите? Чому ви розбомбили півгорода, рік ремонтуєте дороги, які ви не здатні відремонтувати? Чому не займається соціальною частиною? Чому люди повинні приходити в лікарню купувати від бінта до шприца? Іноземці нас взагалі не розуміють. Вони готові привезти свою страховку, щоб за них страхова компанія заплатила. Вони це не можуть зробити. Не дай Бог, щось стається, все, це катастрофа, це колапс. Мої друзі приїздять, десь пошкодив руку, він не привик до цього. Інше питання стосовно страхової медицини. Ми взагалі йдемо шляхом. От я би рахував так, що в Україні є достатньо грамотних, розумних людей, які готові зробити цю реформу. Медиків, я не є медиком. Але я одну річ розумію, що людина, яка живе в Європі, яка працює і сплачує податки, вона має право на той пакет якийсь X. Людина, яка соціальна, вона має пакет Y, та? І людина, яка ще додатково страхується, має пакет Z, умовно. Так от, ми маємо одну річ зрозуміти, що люди наші повинні громадяни розуміти, якщо вони працюють у державі Україна, сплачують податки, вони мають мати один пакет. Не дай Бог, що сталося, людина не може чого зробити, вона має той мінімальний пакет мати. І це держава повинна забезпечити. І коли ми заробітної плати, з кожної заробленої гривні, сплатимо 16% ПДВ, далі дати 3% ми сплатимо соціальних платежів, далі ще 17% ми сплатимо прибуткового податку. А де там медицина? Друзі, покажіть її нам, щоб ми її бачили, тому що ми платимо. Ми з кожної гривні підприємство сплатить 56%, 52-56%. Де ці гроші, друзі? Так вони повинні працювати на людину, да? Нас знову обманули з пенсіями, видали спочатку карточки, сказали, будемо накопичувати, а не буде пенсійного фонду, закінчив. Гройсман закінчив з пенсійним фондом. Ми його розікрали, створюємо новий, щоб було далі, що робити. Ну, вони розікрали, вони. Тому що от така от ситуація, розумієте? І сьогодні говорити про те, що завтра буде всюди сімейна медицина. А де основа? Покажіть, що ви зробили, щоб на що будувати? Ні, на що будувати. На емоціях. Ну, побудуємо на емоціях, будемо мати емоційну медицину. Від вас сьогодні прозвучала така теза, зацитую, можливо, коли ми будемо в Європі. То, зважаючи на все сказане сьогодні, тому що час нашого ефіру спливає, на жаль, коли ми будемо в Європі?
Ми будемо членом Європейського Союзу. Для цього треба визначити в державі пріоритет для влади насамперед. Перше – кандидатство на членство в Європейському Союзі. І другий пріоритет – членство в НАТО. Ось за цими пріоритетами має працювати зовнішня політика держави, мають бути вибудовані конкретні плани дії від центральних міністерств до регіональних органів влади по конкретним об'єктам, проєктам, бюджетному фінансуванню, залученню міжнародної допомоги. Але всім працювати мають як одна команда на реалізацію двох пріоритетів. В разі такої роботи, в разі таких нових людей у владі, які не базікають, а вміють працювати і звітувати людям, в Україні є шанс, і ми будемо членами Європейського Союзу. Простіше, щоб для людей, коли зміниться наш менталітет, тоді ми оберемо достойну владу. А по факту ми є Європа, ми є в Європі. Вся проблема в нас всередині. Проблема в нашій державі, проблема в тому, що ми обрали знову цю владу. Коли ми її змінимо, прийдуть достойні люди, які хочуть, щоб це відбулося. Це відбудеться дуже швидко. З чим зараз це лідери руху «Справедливість» до закарпатців? Головне, ми сюди приїхали для того, тому що працюємо і зараз. І у нас активісти, правові центри, допомога ветеранам АТО, волонтерська діяльність. В цьому і є побудова руху. Ми не є, знаєте, як в класичному, можливо, розумінні партії або якась замкнута організація. З точки зору навпаки. Більше ніж 200 організацій по всій державі. Кожен працює, кожен один одного підтримує. А найголовніше – це молодь. Активісти, люди, які пройшли революцію гідності і до цього часу розуміють, що насправді відбувається в державі контрреволюція, коли насправді влада зрадила людей і не працює на людей. Коли корупція, власне, я вже про це говорив, на горі у владі повернулася в найгірших формах часів Януковича. Це мотивує людей до боротьби, до роботи, і ми і працюємо зараз. Тому що переконані, що кожен місяць до нас звертається більше, ніж 500 сімей по всій Україні, наприклад, ветеранів АТО, сироти. Ми допомагаємо, через суди відстоюємо їх права і тим самим показуємо, що так має працювати українська влада. Ось такі ми і з такими людьми ми пропонуємо змінити власне ситуацію, змінити існуючий режим і запропонувати іншу модель життя країні і допомоги людям. Пане Володимире, я з вами, я тут живу, ви мене всі добре знаєте. Я всіх запрошую тих, кому не байдужа Україна, хто хоче боротися за справедливість. Ми всі бачимо, розуміємо, що навколо нас відбувається, і ми знаємо, що потрібно робити. Я впевнений, що ми це зробимо. Дякую вам. Дякую за вашу емоційну, чудову, відкриту розмову. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Гості програми Володимир Чубірко, голова Закарпатської парторганізації «Руху Справедливість», Валентина Ливайченко, лідер «Руху Справедливість». Тримайтесь і нехай все буде добре, принаймні варто на це сподіватися.